Позбавити хвилювань та показати процес перевірки результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Таку мету поставили у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Вже традиційно сюди запросили старшокласників Богородчанської загальноосвітньої школи номер 2. Школярі в свою чергу ставили запитання та отримували відповіді. Кажуть, такі зустрічі необхідні, адже є можливість побачити весь процес оцінювання знань. Вона впевнено дивиться в майбутнє і сподівається отримати високий бал в незалежному оцінюванні. Богдана – учениця Богородчанської школи номер 2. Твердо вірить в те, що так зване ЗНО – можливість справедливо оцінити знання абітурієнта. А такі зустрічі – особисто переконатися у прозорості всього процесу. Поверхнево ми знаємо, скільки буде тестів, як це буде оцінюватись, але інтерес цікавіше побачити і почути це від тих людей, які працюють над цим, які можуть нам розповісти щось більше. Ну, мене особисто цікавить взагалі вся процедура, як це проводиться і як ці завдання збираються. Хвилювання дуже велике і дуже проблемно, як взяти себе в руки в останній момент. Але готуємось, весь рік готувалися, щось навчалися. Директор регіонального центру Богдан Томенчук розповідає, такі зустрічі вже традиційні. А раніше запрошували івано-франківських школярів, тепер черга районних центрів. З досвіду, запевняє Богдан Михайлович, це безпосереднє бачення оцінювання знань. Водночас заспокоює учнів і дає шанс краще підготуватися до незалежного оцінювання, оскільки порада фахівців у цей передстартовий період неоціненної ваги. Живе спілкування завжди було, є і залишиться живим спілкуванням. І тому, аби не викупуватися у морі якихось солодких ілюзій, ми хочемо знати, чим живе конкретний учасник тестування. І тому цього року у нас вже відбулася зустріч зі школярами міської 21-ї школи, приїздили калузькі гімназисти. І зараз, образно кажучи, периферія Богородчани. Для того, аби ми були, ну так мовити, не купалися у власному соку, а могли відповідати на запити ті, які є у цих діточок на місцях. Більше того, привідкрию секрет, ми навіть їх допустимо на лінію обробки. Коли будуть йти оброблятися матеріали, ми навіть їх допустимо. Вони подивилися, що їхні результати, їхня 10-річна, 11-річна праця захищена так, як має бути захищена. А ще радять фахівці під час так званого ЗНО сподіватися не лише на власний розум та ерудицію, але й не забувати за інтуїцію. До речі, лише в Івано-Франківську цьогоріч тести здаватимуть 9 тисяч школярів. А загалом в області свої сили спробують майже 30 тисяч абітурієнтів.